Вітаю! Розпочнемо цю серію з експерименту, в якому шкірка апельсину знищує гумові кульки. Це дійсно дивно на перший погляд. Невеличкі струмені соку зі шкірки апельсину, які попадають на гумову кульку, як голки пробивають її. Але ж вони не містять нічого гострого, і швидкість струменя не може бути настільки високою, щоб пробити поверхню кульки. Виявляється, у тих струменях соку міститься інша пагубна для гуми річ, а верніше речовина. Її назва – лимонен. Це ненасичений циклічний вуглеводень, який має структуру, схожу до структури самої гуми, а саме неполярні вуглеводневі ланцюги. Хімікам добре відомо твердження «подібне розчиняється в подібному», тому лимонен розчиняє гуму кульки. Цього виявляється достатньо, щоб кулька лопнула. До речі, якщо хтось захоче повторити цей дослід, вибирайте найдешевші кульки, де гума тонка, бо на дорожчих кульках цей дослід може не спрацювати. Далі експеримент, який демонструє явище забарвлення полум'я за допомогою хімічних елементів. У цьому випадку такий гарний зеленуватий колір зумовлюється присутністю борної кислоти. Якщо у етиловий спирт додати борної кислоти та підпалити, ви отримуєте таке гарне полум'я. До речі, на цьому принципі заснований цілий ряд спектрометричних методів кількісного та якісного визначення хімічних елементів. У наступних серіях я буду демонструвати, як забарвлюють полум'я інші елементи. Наступний експеримент демонструє ефект Лейденфроста. Думаю, багато хто стикався з цим ефектом у житті, коли на розпечену поверхню падали краплі води. При цьому складалося враження, що краплі відскакують від поверхні. Так само, як і краплі води на розпеченій поверхні ведуть себе і гідрогелєві кульки, адже вони майже повністю складаються з води. Подивіться, як вони підстрибують і не стоять на місці. Цей ефект супроводжується характерним звуком швидкого випаровування води. Це дійсно так. Пари води, які виділяються на поверхні дотику, заставляють кульку підстрибувати, а іноді і зависати над розпеченою поверхнею, що по суті і є ефектом Лейденфроста. Далі експеримент, який демонструє модель кулі Герона. Правда, у вигляді циліндричної бляшанки з підвідомого напою. Так от, в одному із своїх попередніх відео я розказував про древньогрецького винахідника Герона Олександрійського, який серед інших своїх винаходів запропонував парову кулю, яка багатьма вважається прототипом парової машини. Для створення моделі кулі Герона я використав бляшанку з під напою. Спочатку голкою робимо два проколи і випускаємо напій. Потім цією ж голкою вигинаємо отвори так, щоб утворилися сопла, направлені в різні сторони. Підвішуємо бляшанку на нитці. Я використав штатив Бунзена, що дає можливість легко відрегулювати висоту, але можна застосувати і щось інакше. Далі шприцем наливаємо всередину бляшанки води і починаємо нагрівати полум'я свічки. Ідея полягає у тому, що вода буде кипіти, всередині бляшанки буде утворюватись тиск, під яким водяна пара буде викидатись через направлені отвори, тим самим заставляти бляшанку крутитись. Як бачите, потужності однієї свічки виявилось замало, тому я вирішив, так би мовити, додати жару. Від двох свічок куля, вона ж бляшанка, почала крутитися швидше. А від трьох, зрозуміло, ще додавала. Потім я вирішив перенаправити так звані сопла, і бляшанка змінила напрямок руху.
Дивовижно, що на таку роботу водяної пари люди звертали увагу ще на початку літочислень, але першу парову машину створили тільки через 17 століть. Ну і на кінець, так би мовити, саме смачненьке. А саме експеримент, який демонструє хімічну реакцію, яка відноситься до групи реакцій під сукупною назвою «фараонова змія». Це завжди дивовижне та красиве видовище. На цей раз я використав таблетки глюконату кальцію, які горять на таблетках сухого пального. Взагалі хімічну реакцію фараонова змія можна продемонструвати за допомогою великої кількості хімічних речовин. Я буду й надалі демонструвати різні типи і реалізації цієї групи реакцій у своїх наступних відео. Тому залишайтесь з нами на каналі, де ми говоримо доступно про корисне.